Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. У Харківському онкоцентрі закрили 3 відділення через хворого, у якого підозрюють COVID-19. Експертна думка у вечірніх новинах. Петра Порошенка запідозрили у міжнародній корупції. Народний депутат України Андрій Деркач оприлюднив аудіозапис телефонної розмови нібито 5-го президента України з тодішнім віце-президентом США Джо Байденом. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Позафракційний нардеп Андрій Деркач опублікував кілька аудіозаписів, на яких, за його словами, віце-президент США Джо Байден і голова Держдепа Джон Керрі пообіцяли екс-президенту України Петру Порошенко мільярд доларів за відставку генпрокурора Віктора Шокіна. Далі наводиться запис розмови, де голоси схожі на Байдена та Порошенка. За даними, які навів Деркач, розмову відбувались протягом 2016 року. One of the possible candidates was leader of my faction Lutsenko, who is the public figure. If you think that the political motivated figure would be not very good from your point of view, I recall this proposal, I do not propose, because nobody knows that I want to propose Lutsenko. Віктор Шокін розслідував незаконну діяльність нафтогазової компанії «Бурісма», де працював син Байдена. Через 4 дні після першої розмови Шокіна звільнили з займаної посади, про що Порошенко нібито прозвітував Байдену. I especially asked him, no, it was day before yesterday, I especially asked him to resign. In, as a his position, as a state person, and despite of the fact that he has a supporting power, and as a finish of my meeting with him, he promised me to give me the statement on resignation. And 1 hour ago, he bring me the written statement of his resignation. Great. Сам Шокін неодноразово заявляв, що за його звільненням стоїть саме Байден, а в січні 2020 року навіть зажадав від ДБР завести на нього справу за втручання в справи України. Юлія Котелевська, вечірні новини. В Україні планують подовжити карантин до 22 червня. Про це сьогодні повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в ефірі одного з центральних телеканалів. Ляшко зазначив, що карантин буде адаптивний і з пом'якшувальними заходами, але все буде залежати від епідситуації. У разі стрімкого зниження кількості нових випадків зараження на коронавірус, карантин може бути скасовано і передчасно. Остаточне рішення з цього приводу уряд прийме вже завтра. У Харківському онкоцентрі закрили 3 відділення через хворого, у якого підозрюють COVID-19. Перший ПЛР-тест підтвердив коронавірусну хворобу у пацієнта. Відомо, що він хворіє на бактеріальну пневмонію. За словами директора онкоцентру Дениса Скорого, тест міг бути помилковим. Через це будуть проводити повторний аналіз. Контактних осіб вже перевірили, вони мають негативний результат тесту. Наразі у медзакладі посилили протиепідемічні заходи, 3 відділення тимчасово закрили для госпіталізації. Хворих, які потребують спеціалізованого лікування, направляють до інших відділень. У нього отрицательний результат імуноферментного аналізу і положительна полімеразна цепна реакція. Його консультував інфекціоніст, який не підтвердив діагноз COVID-19. На сьогоднішній момент виконуються дополнительні лабораторні тести, які або підтвердять, або ісключать цей діагноз.
Нагадаємо, напередодні медики, які лікують пацієнтів із коронавірусом, вийшли на акцію протесту. Під час пікету медпрацівники скаржились, що далеко не всім, хто контактує з пацієнтами з COVID-19, виплатили належні 300% надбавок до заробітної платні, які обіцяв президент. Також лікарі та інші співробітники медзакладів зазначили, що вони не забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту. Чому така ситуація склалась саме в нашому регіоні, ми вирішили спитати політичну експертку Світлану Кушнір. Світлано, я вас вітаю. Вітаю. Світлано, на вашу думку, така тенденція є загальнодержавною, чи це вже специфіка саме нашого регіону? Знаєте, вже другий місяць ми чуємо заяви від центральної влади, що гроші перечислені, гроші на місцях. І вже неодноразово міністру охорони здоров'я пану Степанову в прямому ефірі на брифінгах ставили питання, так де ж ці 300% надбавок за роботу наших медиків в таких важких условиях, в условиях пандемії і коронавірусної інфекції. На жаль, з цим поставленим завданням найпершими справилися лише представники Полтавської області. Херсонська, Харківська, Дніпропетровська області, вони якраз є в хвості виплат. І навіть Харківська область була під пильним розглядом питання пана Степанова, коли він дивувався стосовно дивних надбавок, які були виплачені всього трьом чи семи медикам. Зрозуміло, чому люди виходять, тому що це важкі умови праці, це небезпека. Це небезпека не лише людям, я маю на увазі там екстреної медицини, чи лікарям, чи молодшому і середньому медичному персоналу. Адже ці наші медики приходять додому, і вони можуть наражати на небезпеку своїх рідних, тому хочуть мати певну компенсацію. Тим паче, що держава визначила, що таку компенсацію вони отримують. Окрім того, ви знаєте, що прийнято рішення парламентом стосовно того, що наші медики мають бути ще й застраховані на про всяк випадок, якщо, ну, не дай Боже, там захворіють або якісь будуть летальні випадки. Чому так відбувається? Ну, можна загальна тенденція, вона проглядується. На жаль, слабка регіональна влада, слабкі представники, очільники облдержадміністрацій. Непорозуміння дуже часто буває між підрозділами в самих управліннях охорони здоров'я місцевих адміністрацій. Тому питання надзвичайної ваги, і це питання потрібно вирішувати. Зрозуміло, що ми можемо далі згадати, що буквально рік тому, а весь 2019 рік, ви знаєте, що фактично пройшов під очільниці тієї ж Юлії Світличної, зараз вона народний депутат, але вона була головою. І перед цим 3 роки в медицину Харківської області планомірно вкладалися гроші для того, щоб її, по-перше, реформувати, по-друге, відбудувати, по-третє, наповнити районні лікарні і обласні профільні лікарні спеціальним медобладнанням. Закупали, коли в Україні не було, я нагадаю ситуацію, вона дещо схожа з нашою ситуацією сьогоднішнього гатунку, коли на заході України вирувала епідемія кору, так якраз Харківська область була забезпечена вакцинами і навіть передавала частину вакцин в Закарпатську область, туди на захід, у нашої держави, для того, щоб допомогти. Про що це означає? Про мудре рішення, про те, що наперед готувалися, завжди був якийсь певний стратегічний запас. В умовах пандемії ми маємо думати про те, що мають бути спеціальні костюми, які мають захищати наших медиків, в достатній кількості маски, респіратори, обладнання, щитки, оці, що закривають обличчя, фактично, дезінфектори. Я знаю, що після кожного виклику мають оброблятися машини швидкої допомоги. Ці гроші мають бути спрямовані на закупівлю дезінфікуючих засобів. Ці гроші мають працювати, захищаючи здоров'я наших громадян. Дякую вам, Світлано, за вашу думку. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що із нами на зв'язку була політична експертка Світлана Кушнір.
Замість того, аби готуватись до святкування сторіччя театру, він має боротись за своє існування, говорять співробітники Харківського театру для дітей та юнацтва. Творчий колектив занепокоєний, що може втратити свою роботу. Про причини такої ситуації дізнавались наші журналісти. Ось вже понад два місяці Харківський обласний театр для дітей та юнацтва, як і всі заклади культури та мистецтва, вимушено призупинив свою діяльність. Під час карантину, відсутності роботи та важкої ситуації в країні, як говорять самі співробітники закладу, вони отримали неприємну для себе звістку. У працівників театру закінчився контракт. Нам секретар позвонила в 10 часов вечора, 14 мая, о том, что 15 мая в 3 часа дня мы должны прийти и подписать повідомлення про припинення з нами контракту. По закону, по правильному, в принципе, есть две стороны. Первая сторона – это продление, автоматическое продление нам всем контрактов, учитывая карантин, учитывая финансовое положение и все остальное в нашей стране. И есть вторая часть закона, по которому пошла наш директор. Это припинення контракту и, опять-таки, прийом нас на роботу по комісії. Повідомлення про припинення контракту отримав і режисер театру Андрій Лебідь. Чоловік не бачить логіки у тому, щоб знову проводити конкурс, тим паче, говорить, подібні питання директору варто обговорювати з режисером. Я дуже переживаю на тему того, що когда будет объявлен конкурс, уже есть такие случаи, когда некоторые сотрудники нашего театра просто не захотят подавать эти в связи с тем, что это ну, действительно очень неприятно. Почему они должны проходить какие-то отсмотры в комиссии, которые уже столько лет работают? Я боюсь, что мы просто можем потерять труппу и театр. Это этим чревато. Припинення контракту не може не хвилювати співробітників, адже в країні зараз важка ситуація, а у вересні ще й сторіччя закладу культури, до якого театрали мають готуватись. Нову директорку Тетяну Цвілую, яка раніше завідувала в ньому літературною частиною, призначили у березні цього року. У нас особлива специфіка в тому, що ми не отримуємо гонорари, букети, звання, і ми боремося не за це. Нам несуть букети каштанів, нам несуть мандарини і нам несуть яблуки. Многі люди, мабуть, будуть сміятися. Ми отримуємо 2800 гривень в місяць. Живе з маленькими дітьми на орендованих квартирах. На питання, чому контракт саме припинили, співробітники не отримали задовільної відповіді. В діях нового керівництва вони вбачають небажання працювати з нинішнім колективом театру. Під час зустрічі претендентів на посаду директора, нинішня директорка Тетяна Цвілая, говорять, театрали не з'явилась. І співробітники закладу проголосували за іншого кандидата. Вона просто не посчитала нужним перед нами не то, що відчитатися, а просто ми її не всі знали. Достатньо хорошо. Нова директорка театру розповідає, що контракти дійсно припинили задля того, аби оголосити новий конкурс, в якому мають право взяти участь і нинішні працівники театру. З 2016 року в Україні діє контрактна система працівників творчих професій. І за законом підписуються контракти з працівниками театрів, інших закладів культури. Є перелік у наказі 497-му, є перелік професій, які мають бути обрані на посаду за конкурсом. Підписується контракт. По завершенню контракту керівництво має можливість повідомити про припинення його дії. В такому разі на посаду, яка звільняється, оголошується конкурс. Є процедура створення конкурсної комісії. За результатами конкурсу переможець обіймає посаду. Наші опасіння, в першу чергу, не просто за свои рабочие места, а в первую очередь, чтобы не закрывали театры, чтобы контрактная система была лояльна именно к работникам культуры, на которых держится очень многое. Колектив же театру наголошує на тому, що не бажає конфліктувати з новим керівництвом, але боротиметься за право і надалі працювати в театрі. Олена Павличенко, Євген Сєріков, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Одразу кілька пожеж сталося днями у Харкові. У літмузеї незвично провели ніч музеїв. Після початку військової агресії на сході країни про великий футбол на Харківщині, здавалося, можна було б забути. Втім, завдяки зусиллям тодішньої губернаторки Юлії Світличної його вдалося повернути. Як це було? Дивіться далі.
17 квітня 2017 року стадіон «Металіст» долю головного футбольного трофея країни тоді визначили у матчі між «Динамо Київ» і «Шахтарем Донецьк». Фінальний матч завершився з рахунком 1-0 на користь «Шахтаря». Кубок України переможцю вручила на той момент голова області Юлія Світлична. Нагадаємо, фінал Кубка України відбувся в Харкові саме завдяки роботі Юлії Світличної. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук народна депутатка згадала про цю подію. 17 травня, 3 роки тому. Вважаю, що саме в цей день нам разом з Федерацією футболу України вдалося повернути футбол до Харкова. Тоді, після фіналу Кубку України, у мене вже не було ніяких сумнівів, що ми зможемо забезпечити харків'янам можливість побачити кращі європейські команди в Харкові. Було складно, але слово тримали. У той час це було дуже важливо, тому що це було не тільки про футбол. Це про можливості і силу регіону, впевненість і єдність людей. Потім були матчі Ліги чемпіонів, Ліги Європи, яскраві моменти від «Металіст 19-25» і найважливіші перемоги збірної України. А виконання гімну харківськими вболівальниками було гордістю для всієї країни. Народна депутатка України Юлія Світлична. Тоді завдяки зусиллям Юлії Світличної був підписаний меморандум про співпрацю між Харківщиною та Федерацією, метою якого стало відродження харківського футболу та повернення великого футболу на стадіон «Металіст». В листопаді 2016 року на стадіоні, який приймав Євро-2012, пройшов перший за 3 роки міжнародний матч між збірними України та Сербії. А в грудні виконком Федерації футболу України одноголосно прийняв рішення про проведення в Харкові фінального матчу Кубка України з футболу. Анна Почапська, вечірні новини. Одразу кілька пожеж сталося днями у Харкові. Є загиблий. Кількох людей довелося евакуювати. Подробиці далі. Приватний будинок на вулиці Кузнецькій зайнявся у суботу близько 9 ранку. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. При гасінні пожежі одразу було знайдено тіло чоловіка. І вже практично через 1.5 години пожежа була ліквідована. Що стосується цього чоловіка, це попереднє будемо казати, що тут розглядається питання десь спочатку отруєння. Людина теряє, вона свідомість, і потім вже людина гине при пожежі. Розглядаються 2 ймовірні причини пожежі – необережне поводження з вогнем та коротке замикання електропроводки. Ще 2 пожежі сталися вихідними у індустріальному районі. 16 травня близько 2-ї дня зайнялась квартира на 4-му поверсі 5-ї поверхівки на проспекті Індустріальному, 25. По приїзду було встановлено, що необхідна допомога сім'ї, яка мешкає на 5-му поверсі. Вони самостійно не могли вже покинути свою оселю. Наші вже хлопці по автодробини вивели, спустили їх вниз. Там батько, мати і донька їх. Потім їх оглянули медики. Ну, а також ще була надана допомога при цій пожежі 3 людям, які мешкають на 4-му поверсі. Їх евакуювали по сходам. Через годину пожежу ліквідували. Осередок був на кухні. Попередня причина – коротке займання електропроводки. Ще одна пожежа сталася також на Індустріальному проспекті у будинку 59А на початку 4-ї дня. Загорівся балкон у квартирі на 5-му поверсі. Коли прибули перше відділення, вони зразу ж піднялись нагору і надали допомогу мешканцю, володарю цієї квартири. Вони його евакуювали і передали працівникам медичної служби для того, щоб вони його оглянули. Попередньо можна сказати, як констатували і казали працівники швидкої допомоги, вони сказали, що є підозра, що він знаходиться в нетверезому стані. О 15:40 пожежу ліквідували. Попередня причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини. У Харківському літературному музеї пройшла щорічна акція «Ніч музеїв». Провели її в садку поряд із будівлею музею. Щоправда, відвідувачів на подію не кликали. Акція проходила в онлайн-форматі. Підтримали її митці та небайдужі люди. Детальніше в сюжеті.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Артем Полежака та ще більше 20 відомих у літературі постатей минулого та сьогодення. Харківський фейсбук-художник Нікіта Тітов садку літ-музею представив свою виставку. Тут 28 робіт. Цей проєкт для мене не закінчений. Я буду малювати і далі. Я думаю, що ми ще заповнимо садок. Це проєкт, який я почав минулого року. Почався він так несподівано для мене. Просто я зробив кілька робіт саме для музею. Я зробив Тичину і Жадана для експозиції. А потім зрозумів, що мені дуже цікаво в цьому стилі спробувати ще намалювати когось далі. Виставка художника стала частиною акції «Ніч музеїв», яку Харківський літмузей провів онлайн. З 6-ї години вечора глядачі могли долучитися до мистецької акції «Читання на драбині», які мали провести ще у березні, так само включили в програму «Ночі музеїв». Іван Цинін читатиме свої твори на драбині в садку, інші ж учасники приєднуватимуться до читань онлайн. Ми попросили, звернулися до учасників, щоб вони вдома чи де вони будуть знаходитись, можливо, знайдуть драбину і будуть з неї читати або якось це обіграють. Як на мене, такі обставини вони навпаки підштовхують щось таке непередбачуване, нове, і воно навпаки надихає, можна так навіть сказати. Сергій Жадан читав власні вірші, написані під час карантину. Для письменника, розповідає, цей час був досить плідним. Влаштовувати мистецькі події під час карантину важливо, вважає Жадан, адже мистецтво та культура наразі потребує підтримки. Це вселяє тривогу, зокрема за долю культурних закладів. Тому що буде з нашими музеями, з нашими театрами, з нашими бібліотеками, з нашими книгарнями, поки що сказати важко. Мені здається, ми взагалом ближчим часом будемо стояти перед моральним цим от вибором, приходити на літературні вечори і театральні вистави, і рок-концерти, чи не приходити. Тому що, ну, навряд чи ситуація цілковитої безпеки з'явиться там найближчим часом. Да? Тому це буде вибір і для організаторів, і для учасників, і для виконавців. Підтримала «Ніч музеїв» народна депутатка Юлія Світлична. У своєму відеозверненні вона наголосила на тому, що музеям потрібна система підтримка, збереження кожного з них від закриття, гідна зарплатня працівникам та інше. Найголовніше, музеям потрібна наша увага. Ходити до музеїв, відпочивати з розумом. Це вибір всього цивілізованого світу. Ще раз вітаю вас зі святом. Бажаю вам цікавої ночі музеїв. Працівники музею вже з нетерпінням очікують перших відвідувачів в своєму садку. Дотримуючись всіх рекомендацій МОЗ, обов'язкова масочка, обов'язкова дезінфекція, у нас є розмітка по саду 1.5 метра, ми дуже би просили. Ми навіть картини так розмістили, щоб відстань між тими, хто буде на них дивитись, була 1.5 метра. І дотримуючись всіх рекомендацій МОЗ, ми чекаємо всіх в садку з 22-го. А в червні вже сподіваються приймати відвідувачів в приміщенні закладу. Олена Полученко, Євгеній Сєріков, Вечірні новини. Мистецька відповідь на пандемію. Харківський і народний театр абсурду «Воробушек» знімає серіал про карантин «Декамерон 2.0. 200-й день карантина». Напередодні відбулась прем'єра першої серії. Детальніше в наступному сюжеті. Распространение опасного вируса привело к чрезвычайному положению во всем мире. Деньги обесценились, социум вернулся к бартерному строю. Людям запрещено покидать свои дома, по улицам разрешено передвигаться только лицензированным курьером. Як і перший «Декамерон», сучасний розповідь про людей, які опинились у ізоляції під час епідемії. За сценарієм серіалу, який за жанром є псевдодокументальною комедією, світ став жити за умов повної ізоляції. Люди не можуть залишати домівки. Сценарій почали писати ще до введення карантину, розповідає актор-сценаріст Сергій Вавілов. Десь у февралі ми його почали писати, тому що, звісно, слідили за всією ситуацією в Китаї, взагалі во всьому світі. І як-то от ідея родилась. Как бы сначала в более шуточной форме, наверное, то есть как-то не сверхсерьезно, а потом все подтянулись, все заинтересовались, вот все члены, актеры, сценаристы, ну то есть вот все как-то подумали, а может быть из этого можно сделать что-то большее. Вот. Начали копаться, оказалось, что всем тема максимально інтересна. У першій серії задіяний основний склад театру, розповідають актори. Зйомки велись ще до карантину у Києві. Стрічка – історія про співробітників антикварної лавки, які живуть у ізоляції. Карантин вже триває 200 днів. За задумом акторів, герої не сповна розуму. Роль Євгена Журавльова найбільш незвичайна. Його персонаж – тварь. Каже, роль далась йому легка. Коли була? Быть тварью? Да. Ну, честно говоря, ну, легко. Я каждый день встречаю персонажей,
что-то с них списываю и показываю потом на экране, чтобы остальные люди узнавали себя и не делали никогда такого. Співробітники лавки міняють антикваріат на їжу і предмети. І хоча герої картини живуть у своєму світі, деякі епізоди дуже нагадують нинішні проблеми багатьох людей. Хто на чому приїхав на роботу? Ви поняли? Ми ж тут на карантині. Ну, поэтому смішно спрашивать, хто на чому приїхав. Я на велосипеді. Наразі глядачам представлена перша серія стрічки. Менше ніж за тиждень у фільму більше 62 тисяч переглядів. Творчий колектив планує випуск нових серій. Зупинка за коштами, тож наразі театр шукає меценатів для продовження серіалу. Сняти для того, щоб, мабуть, показати людям, що навіть в умовах карантину ви можете самі створювати собі міри і настроєння, не виходя навіть з квартири, а просто... Просто веселиться и делать вещи, которые вам нравятся, вне зависимости от того, что происходит вокруг. Ирина Тергусова, Сергей Дерев'янко, Вечерні новини. Кто скажет? На сьогодні все. Це були вечірні новини і про погоду. Завтра у Харкові дощитиме, а стовпчик термометра підніметься до 18 градусів вище нуля. А я бажаю вам гарного вечора та не забувайте, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!